Володимир Федоренко питає, як організувати прокладання труби забору повітря для каміну, якщо фундамент стрічковий, можна прокласти стрічці. В нас вже є вебінар про приплив повітря, ось. Тому, Володимир, я не зовсім розумію, в чому ваше питання, тому що я не бачу там проблеми. Просто-напросто. Ну, треба подивитися проєкт. Я так розумію, що камін, така система, що камін входить. Планшет виробився. Щось я гаву зловив, що він в мене розряджений. Вибачте, хлопці. Будемо малювати каряво на екрані. Ні, ось так будемо малювати. Тобто оце от проходить наш фундамент, а п'ятно каміну, воно ось тут. І треба, щоб труба пройшла ось тут, наприклад. Да? Ось такий варіант. Якщо зловили гаву і не зробили зразу цей приток, то болгарка з алмазним диском, відбійний молоток нам допоможуть. Нічого такого страшного нема. Але труба повинна йти ось тут. І обов'язково в утепленні. Бачите? Вона дуже великого виходить перерізу, тому що от зазвичай кажуть як, що діаметр димоходу не може бути більше або меншого діаметру, ніж приплив повітря. Димохід, наприклад, 130. А приплив повітря десь там, ну, повинен бути не менше, ніж 130-150 обов'язково. Тобто повинен бути запас. Це для того, щоб не з'являвся тут угарний газ. Тобто щоб приток повітря мав трошки такий от запас. І ось виходить так, що вирубається лента, встановлюється труба і підключається до сюди, а сам дренаж вже влаштовується от в цьому місці. Тобто ось тут ми повертаємо. Ну, ми ж можемо як розійтись, наприклад. Не видно. Поставити трійник. Сюди повітря заходить. Тут в нас дренаж. А ось тут вже підключається сам камін вище, наприклад, да? Ну, через коліно. На нас дивиться труба, наприклад. Можемо ж так же зробити? Можемо. Ну, це не так зручно. Чому? Тому що якщо, не дай Боже, в цій дренаж щось попаде, або напливе зайве, або він заб'ється, чи ще щось, то його вже не зможете почистити, тому що дренаж знаходиться ось тут, в іншому місці. Ось, а коли по той технології, що я розповідаю, то дренаж знаходиться ось тут. Тобто він прямо під трубою. Можна навіть руку засунути і почистити. Розумієте? Тому що там відстань така, що можна цю щебенку витащити, іншу насипати навіть і так далі. Він більш обслуговуємий, так скажемо. Ну, на всяк випадок. Не було такого, що це потребувало, тому що ми це стали виконувати тільки декілька років тому, але все ж таки, ну, іноді може виникнути. Декілька, да вже більше 5 років, писець як час летить. Ось, тому можна розглянути ось такий варіант. Частково вирізати навіть для того, щоб покласти цю трубу з утеплювачем і підійти к каміну, якщо це потребується.